Любов до усього живого – це найменше, що може дати людина, та водночас найбільше, чого потребує світ. Новорічно-різдвяна пора – це коли потрібно пам'ятати про навіть найменшого чотирилапого. Шановні хмельничани, ми з Щуром, тобто морським свином Томасом, бажаємо вам в наступаючому новому році бути добрішими і до себе, і до тварин. Бажаю вам міцного здоров'я і всього того, що ви самі собі бажаєте. Томас, а ну побажай!